Найдорожча в Україні калюжа. Так, в Ужгороді жартують про ділянку головної дороги міста, що постійно потерпає від дощів. Рух зупиняється на кілька годин, а то й днів. Не допомогли і потужні насоси вартістю в 1 мільйон гривень. Проблема так і не вирішено. Як злили 1 мільйон, розкажуть наші кореспонденти. Ця ділянка головної дороги в Ужгороді – практично ворота в місто. Але після дощів автомобілям тут не проїхати, а пішоходам – не пройти. Невелике озеро просто паралізує рух. Об'їзд займає щонайменше годину. Усі приїжджі, які приїжджають, всі від цієї дороги їздять. І дуже багато машин, коли підтоплюється, велика пробка. Скільки мерів помінялося, проблема залишається одна і та сама. Перший ліпший дощ. Вода затоплюється, і на моїй пам'яті, так, ну, з десяток точно бачив на свої очі машини, які проїжджали, ризикували їхати в ту воду, не знаючи, яка там глибина, топили машини. Ось тут водій, не знаючи глибини, утопив свій мікроавтобус. Жодних попереджувальних знаків, що під час дощу тут не проїхати, немає. Машина не змогла вибратися, довелося викликати евакуатор. Цій проблемі не один рік. У минулому міська влада витратила 1 мільйон гривень на установку потужних насосів. Гроші витратили, а проблема – ні з місця. У соцмережах жартують, тепер туристам можна показувати найдорожчу калюжу в Україні за 1 мільйон. Громадські активісти обурюються, влада не врахувала, що воду відкачувати нікуди. Каналізаційні системи не працюють. По-перше, вони зношені, по-друге, вони не розраховані на такий об'єм води. По-третє, вони не ремонтувалися вже 20 років. І тому навіть при наявності цих насосів вода не може оперативно відкачуватися і збиратися для того, щоб не перешкоджати руху транспортних засобів. У мерії з активістами не згодні. Запевняють, каналізаційна система в порядку, насоси працюють відмінно. Просто іноді в них потрапляє будівельне сміття, що забиває фільтри. Ця насосна станція, вона є ефективна, і це єдиний варіант, який ці всі питання в даному місці може вирішити. Насосна станція в нас розумна, автоматично відключилася в зв'язку з тим, що будівельні матеріали, тобто та ж мучка, попали в фільтра, вона автоматично відключилася. Тепер на сумнозвісній ділянці, коли немає дощів, працюють будівельники. Встановлюють замість асфальту бруківку. На ремонт з міського бюджету мають виділити гроші. Цього разу більше 1 мільйона гривень. Поліна Спасенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Ужгород.